Ольга Берченко разом із чоловіком щотижня заходять у двері Київського райсуду. Родина на перехресті Сумської та Мечникова 18 жовтня 2017 року втратила доньку. Жінка і досі пам'ятає останні слова, які почула від Діани. «Мам, я через 10 хвилин буду вдома, спускаюсь в метро. Я її не дождався. Вона не прийшла. Я її зараз жду». Зіткнення «Лексусу» та «Фольксваген Таурех» ледь не забрало в них і другу доньку – Оксану. Минув рік, а батьки і досі її лікують. 4 години операція длилася. 4 години ночі длилася операція. Вона була в кінці мая на операційному столі. Це знову наслідки. Кілька тижнів назад їй знову стало погано з ногою. ДТП вбила чоловіка Оксани Олександра. Коли дівчина опритомніла, саме мамі і батьку довелося розказувати їй про смерть найближчих людей. А на початку вересня у цій родині мали святкувати весілля. Ольга показує фото Діани у красивій сукні. До весілля її так і не обрали. І от на 3 сентября вони вже определились, він їй подарив колечко, що у них повинна була бути свадьба. І вона все ще сміялась, говорить: «Мам, є ще така пісня, 3 сентября». Діана стала останньою жертвою аварії. ДТП вбило 6 людей, і ще стільки постраждалих медикам вдалося врятувати. Киянка Оксана – одна з них. «Мені все казалось, як сон. Светофор, зебра. И потом я уже в больнице». Я вот только недавно начала ходить без палки, без костылей. Між цими інтерв'ю рік. Оксана знову приїхала до Харкова і знову в лікарню. «Мені ще потрібно розробити до кінця ногу, мені ще потрібно відновлення голови, працювати я ще не можу. Тобто повернутися до тієї повноцінної житті, яка у мене була, у мене ще такої можливості немає». Оксану обіймає Людмила Фабриз. Вона поховала дочку та онуку Аллу та Анастасію Сокол. Жінка говорить, більше до суду приходити не буде. Немає сил дивитися на обвинувачених. «Я потеряла двоїх, я не можу жити тепер, для мене світ зупинився». А дехто з постраждалих навіть не зміг проститися з загиблими в цій аварії. Наталю Умаєву ховали без чоловіка, він моряк і був у плаванні. «Уже смислу не було, мені виїжджати, я навіть на похорони не успівав». У справі вже відбулося 30 слухань. Головні мінуси всього процесу сторони зводять до 2 – зникнення нарколога Федзірко та невстановлення швидкості «Лексусу». 16 жовтня відбулося останнє перед річницею засідання. На лаві підсудних цього разу був лише один обвинувачений – Геннадій Дронов. Напередодні він вибачався та заявив, що винним юридично себе не вважає. Адвокати Шолени Зайцевої повідомили про погіршення її самопочуття. Водійка «Лексусу» до зали так і не прийшла, її вже вдруге викликали швидку. «Я хочу нагадати такий досить відомий прецедент, коли у справі про теракт біля Палацу спорту саме за станом здоров'я обвинувачених у нас не відбулося кілька десятків засідань. Тому прогнозувати ситуацію у цьому провадженні я не можу». Захист постраждалих не виключає, що таким чином хочуть сповільнити судовий процес. Адже якщо суддя відхилить останні подані адвокатами клопотання, то розгляд вийде на фінішну пряму – дебати та вирок. Батьки, які поховали доньку та зятя, нагадують, їхня справа вже стала законотворчою. Саме після ДТП на Сумській швидкість у містах зменшили до 50 кілометрів. Тож вирок може стати на захист безпеки пішоходів. «Коли цьому прийде кінець? Може нам взагалі не стояти, може нам взагалі переходити не через зебру, десь в під'їзді». Яке покарання для водіїв проситиме прокуратура, до дебатів не повідомляють. Проте у Харкові є аналоги рішень у резонансних аваріях, які спричиняли смерті багатьох людей. Там прокурори просили максимум. У даній справі це 10 років ув'язнення. Саме цього і хочуть постраждалі. «Винуваті понесуть повну міру наказання.